не захищаючи цей уряд. А я вам дуже дякую, що ви нагадали цитату президента. Це лише перший крок. І якщо цим закінчиться, не буде нового податкового кодексу, не змінять фіскальний режим для видобутку, не змінять фіскальний режим для інших дуже важливих індустрій в Україні. Ми залишимося у пам'яті, ми всі, не вони, а ми всі залишимося як такі, які не змогли підняти економіку. Тому менше популізму. І скажіть цим людям, молодим, чесно, немає жодної країни розвинутої, де би давали газ за пільговими цінами. Там ринкові зарплати, тому що ресурси продаються ринковими цінами. А там, де субсидують, там політики роздають подачки, пільги, які нікому не потрібні. І стоять вони в чергах.